У Чернівці несподівано прийшла зима. Корки оживить звичні недоліки прибирання снігу. Зима стала несподіванкою для всіх комунальників у міській раді, крім одного – Олексія Каспрука. Не чекаючи, доки місто засипле снігом, мер зібрав речі та родину, скорим потягом виїхав до Львова, а звідти літаком – у тепліші краї, де немає проблем із заторами та ожеледицею, де справно працює опалення і теплі школи, де з труб не тече вода, а дороги рівні і без ям. Одним словом, там, де нас нема, і де, на щастя, немає Каспрука. Це вже не перша, не друга і не третя відпустка міського голови. Відпустки стали стилем життя і роботи Олексія Павловича. Попередні роки кожен третій день Каспрук проводив у відпустках та відрядженнях. Тепер кожен третій день він проводить на роботі. Отримуючи 50 тисяч гривень на місяць, чернівецький мер навіть не старається їх відробляти. Складається враження, що Каспрук і не хотів поновлюватись на посаді. Адже бути мером значить не досипати, не відпочивати, працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень, приносити себе в жертву міській громаді. Одним словом, не бути Каспруком. Олексій Павлович так не може. Як Людовік XIV, Каспрук заявляє: «Місто – це я». І своє «я» та свій комфорт ототожнює з комфортом і «я» усіх чернівчан. Напевно, гадає, що від його пляжування на морях чернівчанам стає тепліше. Але будьмо відверті, нам ні тепло, ні холодно, коли його нема.